Так би здали, хотіли би ще наступні, на тих прохідному другі, але покажіть той жарту, покажіть той жарту, як про такі речі. Ми вам тоді на мені. Так що ви будете такі коловості, як ви запитали, рапові виводи готові в тисячі час. Лечі час. До закінчення часу нігіть 15 секунд і буде 50 секунд. Ось це, напевно, до зробення. Добре, добре, добре. Вершені до наймалого статін чинським мотоциклом. Не є так важко, але я буду цього запитати на ока. Лечіми час. Час, старт, пошли. Уже добре. На найбільшій дальній стінці виконування такого добру. У принципі добре час. Ангел, готовий? Так, пошли. Вибачте, та машина, не? Машина є спільна, аби не відстали, але ми становимося, що нема не живе. Nie ma to chyba do tego, co im potrzebne umiejętności, opanowanie rzeczy przed mieszanym wyczucie każdego elementu. Wolni do przodu. Tak!
Браво, браво!